Територія поблизу зупинки четверта міська лікарня. Ремонт важливої ділянки водоводу, який останнім часом потребував особливої уваги, перетнув умовний екватор. Протягом останніх двох років на даному водоводі виникло 12 аварійних ситуацій, які були оперативно ліквідовані працівниками аварійних бригад Кривбас-Водоканалу. Щоб забезпечити мешканцям надійне водопостачання, було прийнято рішення замінити стару ділянку водоводу на новий поліетиленовий водовід. Поліетилен є надійним матеріалом, сучасним. Методом горизонтально направленого буріння спеціалісти Кривбас-Водоканалу протягнули 230 метрів нового водоводу. Безтраншейне прокладання водогінної мережі не передбачає зняття значної площі дорожнього покриття. Далі – роботи зі встановлення з'єднань, заміни запорної арматури та промивки водоводу. Це підготовительні роботи для введення його в експлуатацію. Далі ми його будемо хлорувати. При отриманні положительних аналізів якості води будемо готуватися для переключення і ввода в експлуатацію даного участка трубопроводу. Паралельно ми виконуємо роботи по благоустройству на місці виконання робіт, встановлюємо колодці, міняємо нові люка на поліетиленові, встановлюємо все, як було раніше. На підприємстві зазначають, роботи з осучаснення міських водоводів триватимуть і надалі. За підтримки міста на поточний рік заплановано ще кілька важливих замін. Це заміна мереж водовідведення у Саксаганському районі, водоводів у Покровському районі. І, звичайно ж, водоканал буде залучений до реалізації цікавого проєкту з благоустрою на мікрорайоні 4 Зарічне. Олег Ендриксон, Вадим Діденко. Цей день.